Та скільки бюджет отримав від експорту брухту? Ці питання обговоримо з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктором Галасюком. Вікторе Валерійовичу, купуй українське, плати українцям. 88% українського бізнесу навпаки проти закону «Купуй українське». Це дані уряду. Крім того, Володимир Гройсман найближчим часом має подати до парламенту 35 законопроєктів, які спрямовані на покращення економічного стану країни. І в списку є дві ваші ініціативи, а от «Купуй українського» нема. Чому таке ставлення уряду до цього законопроекту? «Купуй українське, плати українцям» – це не просто законопроект. Це частина нової економічної політики, яку радикальна партія, ми з Олегом Ляшком пропонуємо Україні, яка дозволить створити мільйон робочих місць в Україні, повернути заробітчан і в рази збільшити доходи українців. Це закон надає перевагу при державних закупівлях продукції українського виробництва. Так, як роблять в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Японії, в інших країнах. Ті, хто виступають проти «Купуй українське, плати українцям», вони виступають за долар по 50 гривень і за те, щоб імпортні товари, а не українські, продавались в Україні. Тому оці фейкові опитування – це насправді не дані уряду, це дані, які розповсюджує заступник міністра економіки Нефьодов, до речі, щодо якого українські промисловці ініціювали звернення про його відставку до прем'єр-міністра. Я думаю, що найближчим часом воно буде розглядатися. Ну, така мова ультиматумів, вона до чогось зведе? В українських інтересах захистити власну економіку і створити стимули для її розвитку. Нам треба створювати робочі місця в Україні для українців, для того, щоб платити українцям заробітну платню, а не робити їх заробітчанами по закордонах. Якщо в Сполучених Штатах Америки з 1933 року діє закон «Купуй американський», який надає перевагу американській продукції, сьогодні ми з Олегом Ляшком пропонуємо аналогічний закон в Україні, всі промисловці його підтримують, всі найбільші асоціації ТПП, ФРУ, УСПП, і інші, які генерують 80% українського ВВП, української економіки. То скажіть, будь ласка, кого ми маємо слухати? Грантажерів, які невідомо що відстоюють, відомо що інтереси імпортерів. Або ми маємо слухати українських роботодавців, платників податків, тих, хто створює робочі місця в Україні і на чиїх плечах тримається економіка. Я переконаний, ми маємо відстоювати українську промисловість і економіку. Іншого шляху немає. Інший шлях – це побиратись Міжнародного валютного фонду. Це наразі, що сьогодні і робить нинішня влада. Ми це змінимо. Давайте про галузь лісогосподарську, мораторій на експорт лісу-кругляка. От наскільки на сьогоднішній день він є ефективним для економіки України? Він діє, це знов-таки ініціатива з промислового пакету реформ, який запропонований нами з Олегом Ляшком. Він діє рік повноцінно. В 2017 році він почав діяти по всіх деревних породах без виключення. І перші його результати – це плюс 2 мільярди гривень інвестицій в галузь. Вдвічі зросли інвестиції в галузь. Це тисячі робочих місць створені по всій країні. Це збільшення несировинного експорту. Я підкреслюю, несировинного на 4 мільярди гривень на рік. Крім того, він вже приніс до бюджету півмільярда гривень додаткових податків. Тобто тільки завдяки дії одного цього закону. А тепер уявіть, якщо буде прийняті не один, не два, не три, а десяток таких законів радикальної партії. Це нова економічна реальність України. Замість 1-2% економічного зростання, 7-8 мінімум відсотків економічного зростання на постійній основі. Це означає стабільні ціни і зростання доходів українців реально. Зрозуміло. А зростання контрабанди лісу, воно не зростає? На жаль, контрабанда – це велика проблема. Уряд замість того, щоб виконувати закон досконало, припускає таку контрабанду. Це нас дуже непокоїть. Ми боремося з нею і через депутатські звернення, через рейди наших депутатів радикальної партії. Ми переконані, що після того, як буде перекрита повністю економічний кордон країни, це дозволить збільшити результати мораторію ще в кілька разів. Бо сьогодні ми кажемо, що галузь фактично ожила. Залучені десятки магістральних нових інвесторів, в тому числі з Європи в Україну, створені тисячі робочих місць. Це все можна збільшити в рази через перекриття контрабанди. Але, незважаючи на контрабанду, ефекти мораторію дуже позитивні для економіки. Покажіть будь-яку іншу галузь, де інвестиції зросли в два рази. Це тільки результат роботи мораторію на експорт лісу-кругляка. І згадайте, який був величезний супротив з боку Євросоюзу, з боку вищих посадових осіб держави. Але ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, вибрали мораторій, ми не дамо його продати владі за жодні кредити Євросоюзу. От дивіться, ще одне, давайте коротко про ще одну вашу ініціативу. Це так званий металургійний закон. От які його результати? Це дуже важливо, підняття втричі вивізного мита на металобрухт, яке ми вже двічі домоглися прийняття цієї ініціативи.
Олегом Ляшком, з нашими однодумцями в парламенті. На 40% скоротили дефіцит сировини для металургійної галузі. 1,5 мільярда доларів США зберегли в торгівельному балансі країни. Це означає втримати курс гривні і не допустити шаленої інфляції. І зберегли понад 30 тисяч робочих місць українських металургів. А якщо взяти з членами родин, якщо взяти з тими ключовими регіонами, то ми розуміємо, що це, по суті, є основа для економічної стабільності. Це важливий антикризовий закон. Більш того, ті закони, про які ми з вами говорили, «Купуй українські, плати українцям», створення експортно-кредитного агентства, вони дозволять зробити цей нову економічну політику України невідворотньою і перейти на якісно іншу основу. Це буде не 1-2% сировинного зростання, як це є сьогодні, люди не відчувають його результатів. Це є бідність, це є залежність від МВФ. Ми пропонуємо міцну продуктову економіку, яка виробляє готову продукцію, яка збільшує доходи українців, зарплати і пенсії, щоб вони зростали швидше, ніж ціни. Це є політика Радикальної партії. Дякую, Віктор Валерійовичу. Віктор Галасюк, народний депутат, був гостем сьогодні.